Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні громадяни України, я хочу привернути вашу увагу до надзвичайно важливого факту. Минулого тижня на засіданні уряду був затверджений проєкт бюджетної резолюції на 2018 рік. Рішенням уряду встановлено, що в новому 2018 році мінімальна зарплата буде 3700 гривень. Нагадаю, зусиллями нашої команди із нинішнього року мінімальна зарплата піднята вдвічі і становить 3200. В новому році уряд хоче зробити 3700. Ми такими темпами будемо йти до Європи 1000 років. Тому що якщо ми розказуємо, що маємо жити в Європі, значить це не тільки безвіз, а це робота і достойна зарплата, яка дасть можливість людям користуватися перевагами безвізу, годувати свої сім'ї і заробляти собі на прожиття. Тому ми вважаємо, що ці принизливі подачки 500 гривень на рік – це ображає кожного українця. 4 мільйони людей сьогодні в Україні отримують мінімальну зарплату. Влада хоче підняти пенсійний вік, але від підвищення пенсійного віку не збільшиться пенсія. Тому, щоб у людей була нормальна пенсія, треба робити одне – піднімати зарплати. Бо саме внески із зарплати потім становлять основу пенсії. Тому ми вимагаємо від уряду переглянути свої бюджетні резолюції і встановити мінімальну зарплату знову з 1 жовтня нинішнього року на рівні 5 тисяч гривень на місяць і з нового року додати ще 1500 гривень для того, щоб люди отримали достойну зарплату і мали можливість годувати свою сім'ю. Ми вимагаємо від уряду радикальної зміни політики, підвищення доходів українців і створення робочих місць. Від блоку